На базі туристично-оздоровчого комплексу «Зачарована долина» планують провести відновлювальні роботи укриття, що знаходиться на території табору. У зв'язку з повномасштабною війною, що Росія розв'язала на території України, заклади повинні мати сховище, де у разі повітряної тривоги можуть сховатись діти та персонал. Дітей відпочиває у нас по 120 дітей на одну зміну. Ми працюємо з січня місяця. У нас було 5 заїздів по 100 дітей. Вимога така, що ми інакше не можемо працювати, якщо немає укриття. Не може відкритися. От табір, коли відкривався, ми облаштували підвальне приміщення під укриття. От воно є, розраховане на 140 місць. От, але воно найпростіше пристосоване. На території комплексу є приміщення, пристосоване під укриття, яке розраховане на 140 осіб. Тут вже провели освітлення, покращили умови приміщення та забезпечили місцями для сидіння. Проте на сьогоднішній день укриття не відповідає нормам. У укритті практично є тільки місця для сидінь, щоб могли перебувати діти, а треба зробити нормальні умови, треба зробити вентиляційну систему, приточно-виточну треба облаштувати підлогу, мають бути два входи-виходи з укриття, санузли мають, запас питної води повинен бути, ну і всі вимоги, які передбачені для укриттів. Діти заходили, тільки вчора приїхали, їх ознайомили, при випадку тривоги вони знають, як діяти, кожен вихователь заводить свою групу дітей, розсаджується згідно місця. Керівництвом Шевченківської районної адміністрації, на балансі якої і знаходиться заклад, було прийнято рішення виділити кошти у сумі 2 мільйони гривень на покращення стану сховища. Планується виділити кошти, наскільки мені відомо, як директору. От, згідно листа секретаря Київської ради Бондаренка, нам запланували виділити на ремонт нашого укриття 2 мільйони гривень. З них частково має бути погашено кошти на розробку проєктно-кошторисної документації, проходження експертизи згідно державних будівельних норм. Будівельні роботи на базі оздоровчого комплексу дозволять не лише забезпечити табір належним сховищем, а й забезпечити робочі місця та надходження до бюджету. Звісно, робочі місця, ну, вже визначить прозоро, хто виграє тендер, той буде проводити роботу. Це бюджетні кошти, згідно чинного законодавства. З дітьми вже провели необхідні ознайомчі заходи, як діяти в разі оголошення повітряної тривоги. Нас відвели до бомбосховища, показали, де воно знаходиться, тому ми тепер все знаємо. Звичайно, треба... Чому? Ну, тому що в будь-який момент ми не знаємо, чи може пролетіти ракета, чи не може вона прилетіти сюди. Я вже тут четвертий раз. Нам показали, куди треба йти, розказали, куди треба йти, показали, там типу спускатися, так довго-довго йти. І там прям таке велике бомбосховище, тому все добре. Насправді я вже тут третю зміну. Все влаштовує. Інструктаж нам провели ще вчора, як тільки ми сюди приїхали. Все розповіли детально, що під час повітряної тривоги потрібно робити. Чи потрібно, на вашу думку, навіть у безпечному регіоні дбати про безпеку? Звичайно. Ну, ніхто не знає, куди прилетить ракета, і задля безпеки потрібно перестрахуватись. Там ще йдуть ремонтні роботи, але я вважаю, що цього поки що буде достатньо. Дбати про безпеку дітей навіть у безпечних регіонах є необхідним, розповідає очільник закладу. Тому у Зачарованій долині намагатимуться забезпечити своїх відвідувачів належними умовами в разі повітряної тривоги.